Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, учора деякі депутати від блоку Петра Порошенка звинувачували мого колегу по фракції Сергія Рибалку про те, що він тримається за посаду, щоб уникнути відповідальності за розслідування, які проводяться відносно його фірми, яку він очолював до обрання депутатства. Я хочу сказати, що всі ці заяви абсолютно не відповідають дійсності, тому що я стверджую, що ні Сергій Рибалка, ні хто із депутатів Радикальної партії не тримається за жодні посади. Тому що для нас посади не є самоціллю, а лише інструментом для реалізації політики Радикальної партії, щоб кожен українець мав роботу і зарплату. Я стверджую, що всі ці заяви на адресу нашої фракції, на адресу членів нашої фракції переслідують одну мету – дискредитувати нашу команду. Це цинічні, не відповідаючи дійсності політичні заяви. Докази. Коли команда Радикальної партії вийшла із коаліції, Сергій Рибалка подав заяву про відставку з посади голови комітету з питань фінансів і банків 1 вересня 2015 року. Наша фракція погодила цю заяву про відставку Сергія Рибалки з посади голови комітету. 16 вересня 2015 року регламентний комітет вніс постанову Верховної Ради про відставку Сергія Рибалки з посади голови комітету. Отже, ці документи свідчать, що ще 2 роки тому Сергій Рибалка подав заяву про відставку з голови комітету, ця заява не відкликана, мною вона погоджена, і жодних підстав звинувачувати Рибалку чи нашу команду у тому, що ми тримаємося за посади, немає. Я звертаюсь до голови парламенту, щоб зняти всі ці інсинуації і спроби дискредитувати нашу команду. Я прошу поставити на голосування проєкт постанови про звільнення Сергія Рибалки з посади голови комітету. І, будь ласка, нехай парламент приймає рішення. І щоб не було ніяких політичних підстав для необґрунтованих звинувачень і інсинуацій. Я прошу голову парламенту розглянути це питання. Окремо я хотів би звернутися до шановних колег із БПП, які розповсюджують недостовірну інформацію про мою команду і депутатів від фракції Радикальної партії. У мене, як лідера Радикальної партії, дуже високі стандарти і вимоги до членів моєї команди. Ми не тримаємося за посади, ми не прикриваємося депутатськими мандатами і недоторканністю. Якщо хтось вчиняє злочини, якщо хтось не відповідає цим високим стандартам, я не збираюся нікого покривати. Я звертаюсь до колег з БПП. Ви підтягуйтесь до стандартів Радикальної партії. Ви не ховайте за мандатами, за недоторканністю і за посадами. Це те, чого вимагають від нас українці. Олег Валерійович, на сьогодні буде питання включення в порядок